19 година. Час новин на ТРВ. Дивитися «Заман». Підсумки. 13 грудня, 1385-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Дивіться у цьому випуску. Росія хоче повернутися до ПАРЄ. Меджліс нагадав Раді Європі про злочини країни-агресора у Криму і на Донбасі. Петра Порошенка просять звільнити бранців Кремля. Родичі чекають зустрічі із президентом. Під домашнім арештом до 1 лютого окупанти відхилили клопотання Володимира Балуха. Східний Єрусалім визнали столицею Палестини. У Стамбулі скликали екстрений саміт ісламських держав. Меджліс направив офіційне звернення у ПАРЄ, аби не допустити повернення до її складу російської делегації у Страсбурзі. Позицію України озвучив заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Він виступив перед Комітетом міністрів Ради Європи. Згодом Чийгоз зустрівся із генсеком Турб'єном Ягландом. Заступник глави Меджлісу засудив агресію Росії проти України, звернув увагу учасників засідання на злочини російських окупантів проти кримських татар, етнічних українців і громадян України інших національностей, які проживають у Криму. До того ж, закликав Комітет міністрів Ради Європи рішуче пресікати будь-які спроби відновлення повноважень делегації Росії у ПАРЄ до повної деокупації Криму і окремих районів Донецької та Луганської областей. Я сказав, що поощрение действий государства-террориста на территории Украины, которое убивает каждый день тысячи людей, которое издевается в Крыму над нашими соотечественниками и гражданами Украины других национальностей, приведет к тому, что это поощрение способствовать будет дальнейшим ужасам, творимым на оккупированной территории. Я удивился, что там сидели и с российской стороны. Не было абсолютно реакции. Росію позбавили права голосу у ПАРЄ у квітні 2014-го, одразу після анексії Криму. Наступного ж року парламентська асамблея ухвалила резолюцію, в якій продовжила санкції проти Росії і позбавили її права голосу. На знак протесту делегація з Росії заявила, що припиняє свої контакти з ПАРЄ. Так і було протягом 2 останніх років. А після заяви віце-спікера Держдуми Росії у вересні цього року про те, що Росія не фінансуватиме ПАРЄ у 2018 році, у парламентській асамблеї ухвалили резолюцію, яка теоретично може повернути російську делегацію до складу ПАРЄ. Голова Меджлісу Рафат Чубаров вважає, що Росії все ж не вдасться відновити роботу своїх представників. Поки що Росія не зможе повернутися в ПАРЄ, не буде цього. І тут вагома така, знаєте, вагомий внесок із нашої кримсько-татарської сторони. Бо кримсько-татарська тема, проблема зараз Криму, стан кримсько-татарського народу, він на такій постійній увазі міжнародних таких майданчиків і організацій. Родичі політв'язнів сподіваються побачити у списках на обмін своїх близьких. Вони звернулися з листом до президента України Петра Порошенка. Просять гаранта Конституції зустрітися з ними особисто та обговорити якнайшвидше визволення їхніх близьких. Більше 60 наших громадян країна-агресор утримує у буцегарнях Росії, Білорусі та в окупованому Криму. Родичі політв'язнів сподіваються побачити у списках на обмін найрідніших. Вони написали колективний лист до президента Петра Порошенка. Одне з прохань до глави держави – призначити уповноваженого у справах політв'язнів. Та до нас надходить суперечлива і неповна інформація стосовно процесу визволення заручників, які перебувають в Росії та окупованому Криму. Ми достеменно не розуміємо, чи включені наші рідні до списку на обмін, та чи є перспектива потрапити до цього переліку. Із закликом призначити відповідальних за процес звільнення в'язнів Кремля виступає Ігор Котелянець, брат Євгена Панова. Його ФСБ звинувачує в організації диверсії в окупованому Криму. Ігор зазначає, справами політв'язнів може займатися тільки лідер держави. Нікого іншого Путін не послухає. Нам головне, щоб держава, в принципі, систематично займалася цим питанням. Наразі нема такої людини уповноваженої, яка би від держави займалася, як, наприклад, уповноважений з питань мирного врегулювання Ірина Геращенко. І, по суті, зараз єдина така людина – це президент України. Ми дуже сподіваємося, що він нас почує.
Схуднув, скаржиться на здоров'я. Так про свого чоловіка Олексія Стогнія починає говорити дружина. Окупаційна влада закидає Севастопольцю організацію зв'язків з українськими спецслужбами. Тоді він увесь час присвячував піклуванню про 11-річну доньку з інвалідністю. Вже більше року вона питає, де мій тато. Дружина політв'язня просить у президента одного – дати надію на повернення її чоловіка додому. Мы верим, что президент наконец-то скажет, кто занимается нашими родными, как с продвижением, с освобождением, участвует в переговорном процессе. Именно речь идет о наших родных или не идет. Щоб систематизувати відомості про політв'язнів, родичі створили брошуру, де є інформація про кожного з них. А також закликали українців утриматися від поїздок до Росії та Білорусі, щоб убезпечити себе. За даними правозахисних організацій, на сьогодні заручниками на території Росії і Криму залишається близько 60 осіб. Дарина Іванютенко, Ільдар Ісматов, Заман, АТР. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму залишив Володимира Балуха під домашнім арештом до 1 лютого. Найближчим часом суд має розглянути ще одне клопотання адвокатів Балуха вже про умови домашнього арешту. З 1 грудня політв'язень перебуває під домашнім арештом. Йому заборонили залишати житло, спілкуватися із свідками та користуватися інтернетом і поштою. Українці затримали торік. ФСБ закидає йому зберігання патронів та тортилових шашок. Правозахисники переконані, справжня причина арешту – проукраїнська позиція Володимира Балуха. Йому вже виносили вирок, але потім скасували і справу відправили на повторний розгляд. Верховний суд Криму розглянув апеляційну скаргу громадського діяча Сайтумера Сайтумерова, не дочекавшися його самого. Коли він разом із своїм правозахисником Рустемом Кемілєвим прибув до суду, з'ясувалося, що засідання вже відбулося. Тепер Сайтумеров рішення дізнається лише, коли отримає його поштою. Однак його захист вже припускає. Верховний суд окупованого Криму найімовірніше відхилив апеляцію і залишив у силі штраф у розмірі 2000 рублів за публікацію в соціальних мережах. Йдеться про фотографії з мітингу забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір, які Сайтумеров поширив на своїй сторінці ВКонтакті ще до анексії півострова у 2013 році. Окупанти за це закидають йому пропаганду екстремізму. Был пропущен срок исковой давности. То есть не могли привлекать человека по истечении 3 лет. С 2013 года прошло 4 года. Вот. Срок исковой давности пропущен. И, то есть налицо факт, опять-таки, преследования и неправильного отношения к крымским татарам. В российских судах есть такое полномочие делать заключать судебные решения по, скажем, каким-то правонарушениям, которые были совершены в другой стране, то я хотел спросить у судьи, есть ли возможность тогда в российском суде наказать тех, кто в 1944 году депортировал крымских татар. Кримського в'язня Асана Чапуха сьогодні мали перевезти до медичної частини СІЗО. Після обстеження його можуть шпиталізувати до однієї з сімферопольських лікарень. Про це начальник сімферопольського ізолятору повідомив захиснику Чапуха Айдеру Азаматову. Його вже вдруге не вдалося потрапити на побачення до Асана Чапуха. Відомо, що минулого тижня у 65-річного в'язня різко погіршився стан здоров'я. Адвокат Азаматов повідомив, що у Чапуха 7 грудня стався мікроінсульт у СІЗО. Він не міг самостійно пересуватися, а керівництво ізолятору відмовилося надавати йому медичну допомогу. С утра я до обеда прождал, после обеда все-таки попали в кабинет, однако Асанага не вывели к нам. Начальник медсанчасти сообщил, что сегодня его должны перевести в медицинский блок для обследования, для оказания помощи медицинской. Ну и в последующем, там, если я не ошибаюсь, на следующей неделе будет стоять вопрос и решаться вопрос о его госпитализации в одно из медицинских учреждений Симферополя. Асан Чапух – фігурант так званої справи про вимагання грошей громадянина Туреччини. 23 листопада окупанти в ході так званої спецоперації заарештували 4 кримських татар. Асан Чапух, Бекір Дегарменджі, Руслан Трубач і Кязім Аметов перебуватимуть за ґратами до 15 січня. Раніше повідомлялося, що родичі затриманих скаржилися на умови тримання в СІЗО.
Пенсійний фонд незаконно передає російським органам влади дані українських пенсіонерів, аби там могли перевірити, чи отримують люди пенсію в окупованому Криму. Так вважають правозахисники Гельсінської групи. В умовах війни та окупації такі дані неможливі. А відтак Україна може заплатити високу ціну за незаконну діяльність та політику органів пенсійного фонду. У пенсійному фонді будь-яку співпрацю з агресором заперечують. Деталі в сюжеті. Пенсійний фонд України надсилає персональні дані українців в Росію, аби там могли перевірити, чи отримують люди пенсію в окупованому Криму. Юристи переконані, такими діями у фонді визнають анексію. Крім цього, працівники фонду поширили кілька тисяч персональних даних та адрес пенсіонерів, серед яких є також і військовослужбовці та добровольці. Це є торгівля суверенітетом. Це є часткове визнання юрисдикції РФ в обмін на невеличку економію бюджетних коштів. Мені здається, що ця ціна є невиправданою. І, на мій погляд, ця економія не варта того, щоб казати людям, учасникам АТО в очі, за даними ФСБ Республіки Крим, вам сплачено пенсію по кінець 2015 року. Чи варто це того? В Пенсійному фонді України кажуть, закон не порушували. Платити подвійну пенсію українцям не будуть. Росія є відповідальною в даному випадку за цю агресію. Через те у нас на даний час існує дві угоди СНД 92-го року, які не скасовані. При переїзді пенсіонера виплата пенсії виплачується однією стороною, тобто може виплачуватися лише одна пенсія, або там, або тут. І ми на даний час, коли до нас приїжджають пенсіонери, направляємо запити до Російської Федерації і отримуємо відповіді щодо отримання пенсії саме з цих органів. Персональні дані українців агресор може використати як провокацію. Особливо страждають ті, хто обороняє країну на Сході та проукраїнські люди. Народний депутат Рифат Чубаров не виключає, що проти цих людей ФСБ може вчиняти фізичний тиск. Це питання розглядатиметься найближчим часом на профільному комітеті в парламенту. Каже, на тлі анексії Криму і невизнаної війни на Сході співпраця з агресором неможлива. Різноманітні звернення, вони можуть, знаєте, створити у тієї сторони, з країни-агресора, ілюзію свого такого правління на наших територіях, а у міжнародних секторах можуть створити розуміння того, що якась відбувається ерозія суверенітету України. Звикання йде, цього не треба, не можна допускати. Ельвіна Сідбулаєва, Асан Емінов, Заман, АТР. Україна не вноситиме змін до закону про освіту після висновків Венеційської комісії. Про це заявила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. У реформі освіти прописано, що з 2020 року діти з родин нацменшин зможуть навчатися рідною мовою лише у початковій школі, починаючи від 5 класу. Увесь навчальний процес вестиметься українською мовою, а мови нацменшин вивчатимуться лише як предмет. Це викликало неоднозначну реакцію з боку країн, чиї народи проживають на території України. Про перипетії реформи освіти далі в сюжеті. Венеційська комісія у своїх висновках щодо реформи освіти загалом утисків нацменшин не побачила. Прагнення поглиблювати знання державної мови схвалює, але закликала внести правки до мовної статті закону. Зокрема, пропонує забезпечити гнучкіший перехідний період для запровадження навчання українською та звільнити приватні школи від нових вимог. Керуючись вищевикладеним, належним рішенням буде обов'язкове внесення змін в статтю 7 і заміна її більш збалансованими і кількома чітко сформульованими положеннями. Україна не змінюватиме мовну статтю закону про освіту у зв'язку з висновками Венеційської комісії, заявила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Пояснює, для різних національних меншин слід розробити різні моделі освіти та прописати це у законі про загальну середню освіту. Наприклад, для слов'янських народів предмети державною мовою мають бути з 5 класу, для решти – з 8-10. Залежно від потреб кожної нацменшини, перехідний період може бути подовжено до 2022 року. Ми не будемо вносити жодних змін до статті 7 закону про освіту. Фактично, з рекомендацій Венеційської комісії випливає лише те, що необхідно подовжити період перехідний. Особливо це актуально для тих національних меншин, для яких вивчення української мови є складним. Наприклад, для меншин з інших мовних груп – угорської чи румунської.
Крім того, зазначила Лілія Гриневич, для кримських татар як корінного народу передбачено викладання рідною мовою усіх предметів, хоча вони охоче вивчають і українську. Письменниця Лариса Ніцой займається дослідженням мовних питань давно, вносила пропозиції і до формування освітнього закону. Вона пропонує найоптимальніший, на її думку, варіант переходу до мов. Коли діти приходять у школу національної меншини, починають навчатися там своєю мовою меншини, але при цьому вже вивчають українську мову. З кожним роком предметів української мови збільшується. Те саме продовжується в середній школі. І якраз на завершення цієї середньої школи завершувати цей перехідний етап. Міністр освіти розраховує, що законопроект про загальну середню освіту депутати ухвалять на літній сесії парламенту, аби встигнути до нового навчального року. Олена Стецюк, Оксана Гуцул, Іслам Пінка та Сергій Карапіщенко. Заман, АТР. Скоротити чорний список. Президенти Петро Порошенко та Анджей Дуда домовилися зменшити спільні переліки людей, яким заборонено в'їзд до Польщі та України. Над цим найближчим часом працюватиме спільна україно-польська комісія, повідомив Петро Порошенко під час спільної прес-конференції у Харкові. Ми домовилися, щоб скоротити перелік осіб, яким заборонено в'їзд до наших країн, і зробити декілька інших речей, які зроблять зниження рівня напруги в цих чутливих питаннях. Залишити історію історикам, політики мають займатися майбутнім. У свою чергу президент Польщі Анджей Дуда зауважив, що разом з українським колегою обговорили чимало непростих питань. Та додав, що усі непорозуміння між країнами, що виникали останнім часом, вдасться вирішити у дусі добросусідства та порозуміння. Ми повинні дбати про те, щоб за всяку ціну стреміти до правди, і щоб між нашими країнами, а насамперед між нашими народами, неправда не клалася тінню. Офіційний візит до України президента Польщі розпочався від ранку. Дуда разом з Порошенком поклали квіти до меморіалу жертв тоталітаризму селища П'ятихатки Харківської області. Там захоронено рештки польських офіцерів, розстріляних НКВС у 40-му році. Після вшанування пам'яті загиблих президенти провели переговори віч-навіч. А під час наради у розширеному форматі домовилися, що усі неузгодженості між країнами будуть врегульовані на рівні віце-прем'єр-міністрів. Передбачається, що українську сторону представлятиме Павло Розенко. Екстрений саміт ісламських держав у Стамбулі визнав Східний Єрусалим столицею Палестини. Як мусульманські держави гуртом обговорювали рішення Дональда Трампа про визнання Єрусалиму столицею Ізраїлю, усі гучні заяви ісламських лідерів у нашому сюжеті. Ердоган закликав світ визнати Єрусалим столицею Палестини. Такою заявою турецький президент відкрив екстрений саміт ісламських держав у Стамбулі. Заклик Реджепа Таїпа Ердогана став відповіддю на визнання Дональдом Трампом Єрусалима столицею Ізраїлю. Це рішення американського президента Ердоган назвав незаконним і провокативним і закликав відмовитись від нього. Від голови Організації ісламського співробітництва традиційно дісталося на горіхи й Ізраїлю. Ізраїль – це держава-окупант і держава-терорист. Зберігати нейтралітет між окупантом і жертвою окупації – значить бути співучасником окупації. Туреччина також пропонує спільно боротися за визнання усім світом держави Палестина у кордонах 1967 року зі столицею у Східному Єрусалимі. Позачерговий саміт, що відбувається сьогодні, покаже рішучість ісламської спільноти. Ми будемо працювати разом по цій ситуації і будемо рухатись вперед. В екстреному саміті Організації ісламського співробітництва беруть участь 57 мусульманських країн. На саміті серед інших присутній палестинський лідер Махмуд Аббас. Він заявив, що після рішення Трампа палестинський народ не погодиться на жодну роль для США у мирному процесі на Близькому Сході. Рішення американського президента – це найтяжчий злочин і подарунок сіоністському руху. Це безпрецедентний Єрусалимом, наче це місто – його власність. Як відомо, 6 грудня Дональд Трамп розпорядився перенести американське посольство до Єрусалима. Таким чином фактично визнав це місто столицею Ізраїлю. Це викликало хвилю обурення і протестів по всьому світу. Щоб виробити єдину позицію мусульманських країн, Реджеп Таїп Ердоган скликав позачерговий саміт у Стамбулі.
Олена Шустова, Заман, АТР. Це все, що ми встигаємо розповісти у цю годину. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман. Підсумки» кримсько-татарською Шевкетом Намутулаєвим менш ніж за годину. А зараз дивіться програму «Акшами» з Любомиром Ференсом. Будьте з нами.